Ця історія почалася в квітні, коли ми знімали руйнації житлових будинків навколо Сумського ринку в Харкові. До нас підійшов комунальник, який жив там практично весь час початку війни. Він не міг доїхати до своєї родини в селищі Огульці і дуже переживав, чи є у них що їсти, чи є у них предмети гігієни, тому що він не міг перевірити це сам. А донька йому казала, що все нормально. І Сину, от пройшов час, і ми нарешті. Просто. А, взагалі, село Махно. А вообще село Гуці. А це поселок Хутір, Хутір Махновка. Хутір Махно. Относиться до села Гуці. Хтось ваш голова? Голова сама по собі, а Махновка сама по собі. От у нас же тепер вопрос стоїть следующего характера. От ви говорите, що вона все-таки дійшла до вас. Дійшла, наконец-то. З усиллями. Ну, наконец-то, смотрите, об'єм. У нас было до войны чуть 32 миллиона. Больше 5 миллионов выехало. Слава Богу, что вы тут не разбомблены. У вас есть свои огороды, свое хозяйство. Да, у нас 7 соток земли, у нас огороды великие. Нас же сюда вышли вообще. А у нас забрала сельская рада землю. Не получили. Сейчас. Надежда, давай. Как здоровье? Чего? Давление? Ну, погода, видите, меняется. Нервы очень, внучка, третий дом. В чем, внучка, где ваша внучка? Может, вам по всей Кубе? В Купянском, Шевченковском районе? Моё дело предложить. Они звонили вам? Нам надо просто объединяться и идти дальше. Вот вы же пережили, вы же дитя войны. Комунальник Сумського ринку був правий. Сюди не доходить гуманітарна допомога, не доходять продукти. А скільки ще таких кубочків на Харківщині?